Сьогодні у програмі «Факт». Опалювальний сезон. Бути чи не бути? Вандал затриманий. Що загрожує зловмиснику за наругу над могилами? Ветерани трудового фронту. Як багато пенсіонерів в області? День музики. Чи слухають люди вуличних музик? З любов'ю до людей. Як Лідія Карманова зустрічає гостей? Цього року опалювальний сезон у Чернігові може розпочатися не для всіх одночасно. Про це заявив на ранковій нараді в мерії Віктор Геращенко, керівник облтеплокомуненерго. Пов'язано це з величезними боргами населення. На сьогоднішній день ми, мабуть, будемо підключати вибірково, розумієте? Тобто ми будемо уважно дивитись на сплату заборгованості по кожному будинку, враховуючи те, що у нас немає технічної можливості відключити квартиру, тому і ми не маємо такого права. Тому ми будемо дивитись уважно на заборгованість населення, яке на сьогоднішній день складає 98 мільйонів, значить, і дивитись на заборгованість окремого будинку. І якщо дуже велика сума, то, мабуть, ми будемо підключати цей будинок трошки пізніше. Віктор Геращенко повідомив, що облтеплокомуненерго вже підписало зі свого боку договір з НАК «Нафтогаз Україна». Але чи буде Чернігів з природним газом, остаточно стане відомо лише наприкінці тижня. Щодо лікарень і садочків, то їх підключатимуть у першу чергу, каже Віктор Геращенко, при наявності природного газу. Загальна заборгованість по підприємству рахується не окремо бюджет та населення, а мається на увазі загальна заборгованість. Тому, але в першу чергу, враховуючи те, що бюджет не має заборгованості, будемо підключати ці об'єкти. Начальник управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц повідомив, що заборгованість населення за надані послуги за 9 місяців зросли на 5 мільйонів 600 тисяч гривень. Незважаючи на існуючу заборгованість населення за спожиті послуги, яка склала за цей період 16 мільйонів 900 тисяч гривень, підприємствами виконано робіт по поточному ремонту на суму 34,5 мільйона гривень, з яких вартість робіт з підготовки житлових будинків до опалювального періоду складає 16 мільйонів 600 тисяч гривень. Якщо буде збільшення недоплати, то це в першу чергу буде спричиняти невиконання поточних ремонтів. Котельні готові до роботи, заявляють тепловики. Влітку замінили 2,2 кілометра аварійних труб. Для ремонту мереж видано 465 дозволів на проведення земельних робіт. У 85 місцях роботи ще тривають. З 1 жовтня 2019 по 1 травня наступного року водії за межами населених пунктів мають включати ближнє світло або денні ходові вогні. Порушникам загрожує штраф у розмірі 425 гривень. Місця, де проводилися аварійні роботи, мають бути приведені в належний стан. На щотижневій нараді в муніципалітеті, зокрема, говорили про благоустрій територій, де виконувалися розкопки для ремонту чи заміни мереж. Світлини представив керівник комунальної варти Віталій Хрустицький. Число стоїть, коли вже має завершитися закриття, але вони не закриті і з ними нічого не зроблено. Тобто відпрацьовано це, ремонт зроблений, але таке от і сталося. А ще по місту відкриті десятки укртелекомівських люків, що несе загрозу життю людей. Чернігівський міський голова Владислав Атрошенко наголосив, що всі підприємства, які виконують ремонтні роботи з розкриттям ґрунту, повинні ці місця приводити до ладу. Це стосується Чернігівводоканалу, облтеплокомуненерго, Чернігівської ТЕЦ. Так не може закінчуватися робота таким чином. Повинен бути елементарний порядок, вона коштів, вона нічого не стоїть, але все говорить за те, що ніхто за цим не дивиться на підприємстві. Поставте це питання, щоб був максимально дотриманий благоустрій і щоб при здачі робіт виїжджало на місце, там, чи головний інженер, чи хтось із керівництва. Міський голова доручив виправити ситуацію. При відкритті ордерів на виконання робіт фотографувати територію, де робитимуться розкопки. Вандали, які замалював фарбою обличчя на пам'ятниках загиблих бійців АТО на кладовищі у місті Мена,
затримали правоохоронці. До пошуків зловмисника керівництво залучило найдосвідченіших оперативників та колег з головного управління Нацполіції, які в ході проведення комплексу розшукових заходів вийшли на слід правопорушника. Під час санкціонованого обшуку у підозрюваного вилучені речові докази, а також є покази свідків, які бачили чоловіка на цвинтарі того дня. Ліходієм виявився тричі раніше судимий житель Сновська, який мав конфлікти з законом через нанесення тяжких тілесних ушкоджень, замах на вбивство та підпал церкви. Як повідомила Наталія Реберг, наразі стосовно чоловіка розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 297 Кримінального кодексу України. Наруга над могилою передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Роздівайтеся всі. Будьте як дома. Чернігівка Лідія Карманова зустрічає гостей, запрошує до святкового столу. Я дуже люблю гостей і завжди їх рада зустріти. Цього року, 13 квітня, Лідії Миколаївні виповнилося 80 років. Друзі, рідні, онуки, а також соціальні працівники бувають у неї. Але сьогодні особлива нагода. Хто ко мені приходить в цьому році, значить ми садимося, відмічаємо наш юбілей. У свої поважні літа Лідія Карманова не знає спочинку, в'яже шкарпетки та ще встигає попрацювати на дачі. Показує свої заготовки на зиму. Тут і помідори, і аджика, і варення. І замарашую, і в баночки закриваю. Віно ділаю з винограда. Родом Лідія Миколаївна із Новосибірська. У 1970 році приїхала разом зі своїм чоловіком та маленьким сином до Чернігова. Місто на Десні стало для неї рідним. Любили ми його за те, що він тоді хоч не такий був красивий, як зараз, але дуже зелений і дуже чистенький був город. За фахом Лідія Карманова – вихователь-методист. У Чернігові вона пропрацювала в дитячих навчальних закладах близько 40 років, показує світлини того часу. Колишні вихованці впізнають її в місті, вітаються. Один із них інколи заходить в гості і дивує подарунками та сувенірами. Його увага їй надто важлива, зізнається жінка. Отут двойне серце, от він мені подарив. Серце к серцю. Її щастя обірвала раптова втрата чоловіка, а згодом і сина. У горі допомогли соціальні працівники територіального центру. Запропонували весь комплекс лікувальних процедур, спілкування, підтримку. Вони мене просто витащили із цього якогось умираючого стану. От поставили на ноги, і я стала як-то оживати. Літня жінка показує робочий зошит. Тут записані кожні відвідування соціального працівника у неї вдома. Людмила Андріанова заходить до неї двічі на тиждень. Купує необхідні ліки, продукти, прибирає в квартирі, спілкується. Я вже привикла. Поначалу тяжко, це непривично, а потім вже втягуєшся. Як-то приємно і собі, і чоловіку зробити приємно. Завідувачка відділення соціальної допомоги вдома Наталія Теремицька розповідає, нині 97 робітників територіального центру Деснянської районної ради обслуговують 1020 одиноких людей пенсійного віку та людей з інвалідністю. Але доволі часто соціальні працівники звільняються через низькі заробітні плати. Це, на жаль, дуже відображається на наших підопічних, бо кожен робітник, який приходить до них в сім'ю, до їхнього помешкання, це він становиться своєю людиною. А коли він, його нема, приходить інший, це потрясіння для людей. До кожного підопічного має бути індивідуальний підхід, каже Наталія Теремицька. А ще соціальні працівники повинні вміти вислухати, порадити і допомогти, додає вона. Тут же треба, щоб була і толерантність, і конфіденційність, щоб була, щоб вони знали, що можна довіряти, чесна людина. Порядно повинна бути. Лідія Карманова задоволена тим, що вона ще має можливість відвідувати територіальний центр, а вдома чекати надійну помічницю. З радістю туди йдемо. І з удовольствием ми туди, як говориться, удовольствие получаємо. Я дуже спокійна, що у мене є чоловік, який в будь-яке час я позвоню, і він мені прийде і допоможе. Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку. Але жінка вважає, що це свято людей поважного віку. Вона готує чай, пригощає солодощами і власною випічкою гостей. Останнім часом вони стали для неї рідними і дорогими.
Жінок удвічі більше, ніж чоловіків серед пенсіонерів Чернігівщини. Про це повідомили в Головному управлінні статистики області. На початок 2019 року проживало 195 тисяч осіб у віці 65 років і старші, або кожен п'ятий житель області. В Україні таких 7 мільйонів, або 17%. У сільській місцевості кожному четвертому виповнилося 65 років і більше, а в міських поселеннях – кожному шостому. Найчисельнішою є вікова група 65-69 років – 32%. Про внесок трудівників тилу у визволення України і перемогу над нацизмом та відбудову міста говорили у Чернігівському обласному молодіжному центрі. Валентині Петровій 85. Вона добре пам'ятає післявоєнний Чернігів. Мій отець освобождав Чернігів, тут його ранили, оставили. І ми з сім'єю з Донецька, мені вже було 10 років, в 44-му році попала в Чернігів. Он був настільки розрушений, що ми стояли на площаді, були видні п'яті вули. І ми вже школьники ходили, де алея героїв зараз, розбирали камні, родителям допомагали. Школьники зі всіх школ виходили, кордовку засадили там, де зараз пляж дерев'я. Це ми ще післявоєнні діти, діти війни, відстраювали наш рідний Чернігів. Вона не діждала синочків далеких воєнних доріг, а менші її колосочок, синочок у полі, як воїн полір. Ще одне випробування пережили люди старшого покоління. Це Голодомор 31-33 років. Люди пам'ятають все в деталях. Я а тоді замов. Так от є зробила яка-то Катеринська, я говорю, а ну-ка, Сергій, гляне, що з Петро говорить замов. Я приходжу, а ти отакою вже і синіть почав. У роту, ну, вже кінець хустки там такої невеликої, якої оця була заділена їжа. Так звана лялечка із мерзлої картоплі, замотана в густинку, танула у роті малюка і допомагала втамувати голод на певний час. Голодна і змарніла дитина переставала плакати, ба навіть засинала. Переживши голод, війну та повоєнні часи, найбільше, чого хочуть ветерани, це ніколи в житті більше не ставати свідками подібних подій. І желаю, щоб наші люди, наше молоде покоління трудили, укріпляли нашу країну. Були патріотами своєї родини, любили нашу Чернігівщину і страну і ніколи не видали того ужасу війни. Чернігівська обласна організація ветеранів налічує більше 17 тисяч людей похилого віку. У День людей похилого віку, яке в Україні відзначають з 1990 року, вони отримували нагороди, квіти, оплески, пісні. Не забули ветерани Другої світової війни вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні та воїнів російсько-української війни. Вони поклали до стел найбільший букет квітів. Першого жовтня стартує осінній призов на строкову службу. Він триватиме до 31 грудня. Планують залучити 9 тисяч чоловік до Збройних сил України, більше 4 тисяч – до Нацгвардії та 1000 – до Державної прикордонної служби, а також 800 осіб – у Державну спеціальну службу транспорту. Призовний вік в Україні зберігається в межах 20-27 років. Згідно з президентським указом, від 2014 року в зону проведення ООС призовників не відправлятимуть. –
З нагоди Міжнародного дня музики у музичному коледжі говорили про творчість Левка Ревуцького, ім'я якого з гордістю носить вищий навчальний заклад. Починаючи із 1975 року минулого століття, коли із ініціативи, в тому числі і Дмитра Дмитровича Шостаковича, ЮНЕСКО заснувала Міжнародний день музики саме 1 жовтня, наш навчальний заклад щороку відзначає це свято як свято своє професійне. Левко Миколаївич велику частину свого життя, а якщо вірніше, з 24-го року і до 77-го року був професором Національної музичної академії на Всетобіс консерваторії і виховав цілу плеяду композиторів. Тому, окрім композитора, він ще великий вчитель. Про життя і творчість нашого видатного земляка, композитора Левка Ревуцького, розповідають стенди невеликого музею, що діє при коледжі. Старший брат, який вже навчався в Київському університеті, на той час познайомив Левка з Миколою Віталійовичем Лисенком. І завдяки йому Левко займався 2 роки у українського класика. Микола Віталійович навчав його не тільки майстерності фортепіанної гри, але і передавав свій досвід в роботі з фольклором. Митцем зроблено понад 120 обробок українських народних пісень. Учень Миколи Лисенка написав багато вокальних та інструментальних творів, у яких відображав життєвий оптимізм. Цікавий факт в біографії Ревуцького – це його листівки з подорожі до Фінляндії, які були знайдені в його архіві музикознавцем Валентиною Кузик багато років вже після його смерті. Можливо, він боявся того, що хтось буде знати, що в ті часи він відвідував капіталістичну країну Фінляндію. Ця подорож до Фінляндії відбилася в його прелюдії «Мібімоль-мажор» опус 7, яка є своєрідним гімном коханню і життю. У житті композитора був важкий час, коли понад 30 років він майже нічого не творив на знак протесту проти ідеологічного втручання у творчість. Останні десятиліття свого життя Левко Миколайович займався викладацькою та музично-громадською діяльністю. Особливим подарунком для музичної еліти, для музичного світу Чернігівської області і не тільки області України стало одностайне голосування обласної депутатів обласної ради про заснування премії імені Левка Миколайовича Ревуцького, яка буде видаватися, присуждатися, будемо говорити так, у 2 номінаціях. Одна номінація – композиторська та виконавська майстерність, інша, друга номінація буде викладацька робота в мистецьких закладах області. Міжнародний день музики святкують щорічно в усьому світі. Музиканти відзначають його, як правило, на концертах. Але є і такі, що виступають просто неба. Людмила та Віктор грають у парку різні твори, враховуючи смаки та вподобання людей. Я вже 9 років пенсіонерка. До цього преподавала в музикальній школі вперше. По класу флейти. Все одно далі хочеться займатися музикою. Для мене музика – це моє життя. Сімейний дует не залишається поза увагою чернігівців. Як говорять музиканти, люди відразу реагують на мелодійні звуки усмішками та поглядами, а іноді вдячними словами. Я вам дуже вдячна за таку хорошу музику. І я щаслива, що маю можливість прийти отак в парк и послушать такую чудовую музыку. Пользуясь случаем, всех, кто меня слышит, видит, поздравляю с Международным днем музыки. Музыка – это состояние души, как в фильме «В бой идут одни старики», который снимался на Черниговщине. Леонид Быков говорил, кто отличает барабан от арфы. Рок-музикант Євгеній, учасник чернігівського гурту «Скеля», також вийшов на вулицю, щоб поділитися з оточуючими своєю творчістю. Ну, особисто для мене вихід отак от на вулицю в люди – це велике задоволення. Тобто я виходжу не для того, щоб якось пропіаритись там, не знаю. Просто я приходжу, я граю те, що мені подобається, я отримую величезне задоволення і отримую ще більше задоволення, коли люди радіють з того, що я роблю. Тобто це такий взаємообмін емоціями, і це дуже круто. Дуже цікаво, класно і часом навіть настрій підіймає. І вони для себе щось таке правильне роблять, і людям приємно.
Ну, а кому ж не подобається, то може і не слухати, правда ж? Музика в парках і скверах для Чернігова не новина. На День міста якось проводили фестиваль вуличної музики, що сподобалося не лише слухачам, а й самим виконавцям. Чи користується сьогодні попитом друкована книга, яка ще донедавна вважалася джерелом знань? Та чи не пустують сьогодні бібліотеки через конкуренцію з численними гаджетами, які замінили живу книгу? Про це ми запитали у пересічного чернігівця у Всеукраїнський день бібліотек. Живе спілкування з книгою – це інше, ніж читати у інтернеті. А в цю бібліотеку я записаний ще та років 40 тому. Я ще навчався, то мабутній диплом тут писав. Тетяна Царинок уже 25 років працює в бібліотеці. Розповідає, що у читальній залі постійно є користувачі. Сумувати ніколи, хто читає класику, а дехто – сучасну українську літературу. Зараз читателі змінилися. Многі ушли від нас, тому що з'явилася електронна книга. Но они и вернулись, потому что тоже какие-то отрицательные моменты. И хотят понюхать книгу, понюхать краску, потрогать ее, посмотреть рисунки. Вот. Некоторые стали за библиотекой скучать и говорят: «Не хотим». Хотім к вам. Значення бібліотеки для кожної людини в будь-якому віці відіграє важливу роль, як на шляху становлення особистості, так і в навчально-освітньому процесі, стверджують фахівці. Сьогодні бібліотеки трансформуються відповідно до викликам сьогодення. Вони стають такими центрами для формування ідентичності громад. І вони стають повсякденним нашим життям бібліотеки, тому що сюди приходять всі, від мала до велика. Для кожної вікової категорії тут знайдеться якісь заняття. Сучасна бібліотека повинна бути різною, передбачати запити користувачів, вважає Інна Аліференко, директорка однієї з найбільших бібліотек області. Тут є зони для індивідуальної роботи і читальні зали, де можна поспілкуватися і порадитися. Створюються відкриті зали, де можна побачити перелік книг і самостійно щось обрати для себе. Організовуються різноманітні клуби, зустрічі з цікавими людьми, усілякі конкурси, творчі, поетичні і театралізовані вечори тощо. Бібліотека повинна ще надавати місце для креативності, для творчості. У нас виставки відбуваються фотохудожників, художників, відбуваються майстер-класи. І це не тільки в нашій бібліотеці, це загалом тенденція всіх бібліотек України. Протягом кількох місяців у Чернігівській бібліотеці імені Короленка буде тривати виставка фоторобіт, які взяли участь у 8-му обласному конкурсі під назвою «Життя як книга». Тут представлені аматорські роботи з усієї Чернігівщини. Їх понад 200. Переможці відзначили під час урочистостей з нагоди професійного свята бібліотекарів. Вітали та нагороджували відповідними подяками винуватців свята представники місцевої влади, лідери профспілок, письменники, давні друзі та вдячні читачі. Творчим подарунком став і святковий концерт з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек. Лінивці живуть неначе в режимі вповільненої зйомки. Дивлячись на них, розумієш, що ці створіння точно знаються на відпочинку. Але деякі з них потерпають через діяльність людей. Детальніше про порятунок лінивців дивіться у нашій рубриці «Факт. Міжнародні новини». У цьому притулку для тварин у Коста-Риці вже понад 10 років рятують лінивців Гофмана. Зникнення цим тваринкам не загрожує, але деякі потерпають через діяльність людей. У притулку опиняються лінивці, яких збив автомобіль, покусали собаки чи яких ударили струмом електричні дроти. Людям не слід надто втручатися в життя диких тварин. Якщо вмішалися, тоді треба це компенсувати, урятувати їх і, якщо можливо, допомогти. У притулку лінивців лікують і допомагають повернутися до колишнього життя. Тут є також і дитинчата, і їх треба навчати навичок виживання в дикій природі.
Після лікування їх підселяють до інших дитинчат. Там вони знайомляться з тими, хто готовий до життя на волі. Це також допомагає їм не почуватися самотніми, бо в такому віці зазвичай із ними поруч мама. Біля інших лінивців вони спокійні і не відчувають стресу. Цей притулок відкрився 12 років тому. Його працівникам допомагають волонтери. Вони готують тваринам їжу, спонукають їх лазити по деревах і їсти листя, а ще навчають знаходити вдалі місця для сну. Водночас, щоб лінивці не звикали до людей, контакт між ними зведено до мінімуму. Вилікуваних і навчених тварин відпускають у дику природу. Притулок випустив уже понад 100 лінивців. Щоправда, деякі все ж не поспішають заглиблюватися в ліс. Лінивці Гофмана живуть у Південній і Центральній Америці – від Гондурасу і Нікарагуа до Перу і Центральної Бразилії. Першого жовтня у Чернігові. Цього року опалювальний сезон у деяких будинках міста розпочнеться із запізненням. Враховуючи те, що у нас немає технічної можливості відключити квартиру, тому і ми не маємо такого права, тому ми будемо дивитись уважно на заборгованість населення, яке на сьогоднішній день складає 98 мільйонів. Вандала, який замалював фарбою обличчя на пам'ятниках загиблих бійців АТО на кладовищі у місті Мена, затримали правоохоронці. У підозрюваного вилучені речові докази, а також є покази свідків, які бачили чоловіка на цвинтарі того дня. Діти війни зібралися в Міжнародний день людей похилого віку у Чернігівському обласному молодіжному центрі, аби згадати свою молодість. Це ми, що післявоєнні діти, війни відстраювали наш рідний Чернігів. З нагоди Міжнародного дня музики говорили про творчість Левка Ревуцького в закладі його імені та слухали музику.